Традиційна кава з алюмінієвої філіжанки на світанку Говерли. Якщо ви там уже її посмакували, значить піднялись на найвідоміший пік країни. До радості туристів вершина дуже зручна, а з невеликого плаского майданчика відкриваються величні та неймовірні краєвиди. Побувати на Говерлі – це і виклик, і мрія, і характер. Найвища точка України – гора Говерла. Висота – 2061 метр над рівнем моря. З Івано-Франківська до неї – 130 кілометрів, з Ужгорода – понад 220, зі Львова – 230 кілометрів, з Києва – 700. Піднятися на Маківку країни можна з двох областей – Івано-Франківської та Закарпатської. Найбільший підйом пристосований у Прикарпатській Ворохті. Звідси 15 кілометрів до спортивної бази «Заросляк». Це точка, де стартують піші маршрути. Аби легше долати шлях, можна орендувати трекінгові палички. Вартість 10 гривень. 15 гривень дощовичок у нас коштує. Можете придбати, якщо піднімаєтесь на Говерлу, якщо би був дощик, поможе вам. Гумочки для дощику. 30 гривень на прокат можете взяти. Підніматися можна з провідниками або самотужки. Усі маршрути марковані, різної складності. Є доріжки для новачків і для любителів екстриму. Найлегший маршрут – зелений. 4 кілометри лісом та альпійкою посеред скель мандрівники долають за 2,5 години. Однак Говерла досить підступна, тож легко важити не можна. Триматися разом, не відходити від керівника групи. І допомагати дівчатам. Кожен, хто піднімається в гори, має зареєструватися на пропускному пункті. Вхід на територію заповідника платний – 20 гривень, для дітей – 10. Тут обов'язково дають контакти рятувальників. Щоправда, мобільного зв'язку майже немає. Тому про безпеку варто подбати самотужки. Зручне взуття, одяг, мінімальні запаси їжі та достатньо води. Нам дуже пощастило, що сьогодні гарна погода і ми можемо йти в футболках. Але насправді тут буває і холодно, тому завжди потрібно мати з собою теплий одяг. Серед туристів і малі, і поважного віку. Меланії Іванівні 70. Вона вирішила, що підкорити головну вершину України їй ще під силу. Перший раз. І все, напевно, останній. Євгенія із сином Олексієм приїхали з Харкова. Після підкорення Говерли втомлені, але щасливі. Багато простору, багато повітря, багато сонця. Класно. На горі емоції усіх зашкалюють. Поруч, як на долоні, усі 6 українських вершин двотисячників. Аби відчути наповну красу цариці гори, назад вас ведуть потаємною стежиною через скелі до витоків пруту. Гірський потік виринає з-під каміння, а згодом перетворюється у справжній водоспад. Відпочинок поруч із Говерлею пропонують чимало готелів, приміром, у Ворохті. Номер на сім'ю коштує 650 гривень, на невеличку сім'ю, на більшу сім'ю, чотирьохмісний номер коштує 700 гривень. Дешевше зупинитися у зелених садибах – 250 гривень за ніч. Вони густо розсипані тутешніми горами. Тут запропонують не лише смачні страви, а й численні розваги. Різноманітні мандрівки, катання на конях, велосипедах і квадроциклах, і навіть сплав гірськими потоками. У заповідних лісах можна розкласти намети і наповно насолодитися магією Говерли. Ірина Тимчишина, Остап Трощук, Факти ICTV.